Сьогодні така інтересна новина з'явилася, що типа десь відбувся якийсь там збій в системі банківської там сфері. Коротше, глобальна якась помилка, ерор. Так що хотілося б сказати, що от, якщо це випадковість, що 50-50% можна думати, що це випадково все робиться. Якщо випадково, то якщо, наприклад, всі дані будуть лише в цифровому вигляді знаходитися, абсолютно вся інформація, вона ж буде знаходитися у когось одного, хто має доступ до цих серверів, а інших можуть просто відімкнути від цього всього і все. Доступ до інформації буде закритий. Або, наприклад, глобальний збій там в електросистемі всього світу відбудеться. Там один прекрасний день, бац, вимкнулось світло. До чого може призвести ця глобалізація і централізація? Що одна в єдину систему всі хочуть типа під'єднати, єдина централізована система розподілення там електрики, там дані. Це, я думаю, що це дуже, дуже хибний крок. Навпаки, краще буде, щоб було якомога більше незалежних один від одного людей, які могли об'єднатися там при певних умовах, але на однакових умовах, рівнозначних умовах, а не у когось там привілеї якісь там, як завжди.